всіх видах беремо: теніс, футбол, канат, жим, штанги і гирів. 12 команд із десятками учасників сьогодні змагалися у 5 видах спорту в Івано-Франківському коледжі фізичного виховання, розповідає Ігор Лукинів, голова спілки волонтерів Прикарпаття. З його слів, спортивні спаринги приурочили до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні, який сьогодні відзначають в десяте. Це приурочено до Небесної Сотні. Ми знаємо, що в нас і Сороківська загинула, в Івано-Франківській області дуже багато на Майдані. Це треба пам'ятати. Андрій Паляниця, заступник голови спілки волонтерів Прикарпаття, каже, свої сили сьогодні випробовує у перетягуванні канату. А 10 років тому, пригадує, волонтер був серед тих, хто відстоював свободу під час Революції Гідності. Запам'яталося ми більше то, як ми об'єднувалися, наскільки ми друг друга підтримували, яка була підтримка під час, коли особливо перші штурми, як були ще друг друга, ніхто не знав, і як друг друга всі тримали, коли нас пробували з тих стінок витягнути. І не знаю, можна сказати, ми по факту друг другу нашепчували, що робити, щоб їх не видернули. Ну не знаю, воно багатьох об'єднало. Моє коло спілкування на сьогоднішній день, навіть дружина моя прийшла, я з нею на волонтерському центрі познайомився. 90% мого кола спілкування практично після Майдану, за на теперішній час, люди, ті, хто оточують мене. Як нагодувати сотні побратимів на Майдані, а потім рятувати їх під обстрілами беркутівців, добре пам'ятає Іван Мельник, який сьогодні теж змагається в пам'ять про полеглих героїв. Чоловік пригадує свій перший та останні дні під час Революції Гідності. Поїхав я тоді, як почали побили наших дітей, скажімо так, студентів. Це вже було перебор. Народ не витримав, рушився і, скажімо так, ці пару місяців на Майдані – це кращі роки, що, ну, з мого життя. 19-20 – дуже тяжкі були часи. Палатка наша вже була на той момент, вже згоріла. І в нас була верхня барикада туди, до станції метро, вище Львівської брами. 20-го числа все тянуло мене якраз на Інститутську. 2 рази я ходив і просто я вертався, бо допомагав хлопців нести. Серед учасників спортивних змагань, каже Ігор Лукинів, є не лише учасники Революції Гідності та волонтери, але й ветерани російсько-української війни. Інна Сендецька-Монюк, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.